Доброго ранку усім. Мене звати Ірина Шевчук. Я рада вас вітати на нашій сьогоднішній відкритій лекції. Доброго ранку. Доброго ранку. Перед тим як ми почнемо, перш за все хочу подякувати нашому інформаційному партнеру цього заходу. Це WorkUA. Ми сьогодні будемо говорити про діджитал стратегію, про те, що саме змінилося за останні півроку. А, а також спікер надасть свої рекомендації по тому, як її розвивати. з радістю придаю слово Євгену Кудрявченко, який є директором Vintage Web Production, має багаторічний досвід у сфері діджитал. Будь ласка, Євгену, вам слово. Доброго дня усім. Так, у мене одного немає звуку. Давайте поки ще, ще всі збираються. Перевіримо чек. Поставте в чаті плюсик, якщо є звук, картинка. Звук є звук, звук, звук. Добрий день. Ого, багато плюсиків. Так, у тебе, мабуть, одного. Олексій, перевір, будь ласка, під'єднання. Можливо, там якісь AirPods заглючили чи ще щось, чи кудись ти там не туди тиснув. Звук є. Добре, добре. О, який в нас чатик живий. Це круто, це круто, це я люблю, коли таке несеться. Так, клас. Е, тоді що? Ми ще трошки чекаємо когось, чи вже стартуємо? Починаємо. Ми починаємо. Так, да, да, ми починаємо. починаємо. Так, тоді Я шерю екран і починаю презентацію. Значить, яка у нас сьогодні буде формат? У нас півтори години. Ми розпочатку йде лекція. Якщо є питання, ви можете їх накидувати в чаті. Але я буду в режимі презентатора і не буду їх бачити, тому пробачайте. Але потім я так спланував, щоб в нас залишився чат, час, і ми ще їх розібрали. Я дам відповіді на питання, тобто можете їх накидувати. Я потім їх перечитаю. І якщо там ще залишиться час, то можемо там голосом розібрати декілька кейсів. Було б дуже класно, щоб ви нам дали саме свої кейси. Я їх розібрав в ріал таймі, і ви побачили, як це працює ось прям наживо. Все. Тоді я ширю екран і починаю презентацію. Презентація є що не заважало, Так, згори. Все, тоді побігли. Значить, і справді ми сьогодні кажемо про діджитал стратегію та що взагалі нового з'явилося, що змінилося в цьому шаленому світі за останні півроку. Декілька слів про мене. Мене звати Євген Кудрявченко. Я засновник Vintage Продакшн. 15 років займаюся цією справою. Дуже люблю. Зараз у мене ще одна плашечка, я хочу прибрати. Ну секундочку, літал технічне питання. Вона мені заважає. я на неї завжди дивлюся все. Ось, якщо там про наш досвід, у нас більше тисячі проєктів працювали з багатьма потужними брендами, працювали зі стартапами, працювали з 16 країнами світу. Коротше, є чим пишатися, є дуже багато потужних проєктів, і я дуже радий, що багатьох в них ви їх знаєте, вони відомі і десь там, і ми приклали свою руку до того, щоб ви цих всіх клієнтів знали і раділи від їх діджитал-продуктів. Якщо ми кажемо про взагалі стратегію діджиталу, то маленький такий п'ятихвилинний екскурс, що є стратегічний і тактичний діджитал. Що є стратегічний діджитал? Він часто багатокроковий, Він зазвичай потрібно багато підготовки. Результати зазвичай також не відразу, тобто, він має такий накопичувальний ефект. це як там. Не знаю, займатися спортом, тобто ви можете тренуватися рік, а потім пробігти марафон. Але після одні, однієї чи двох чи п'яти тренувань ну, тренувань ви ще не можете пробігти марафон, і відповідно через те, що це довго і багато грошей, то він потребує віри та бюджету. Тобто віри, що все вийде, бо його кинути на півдорозі. Ну буде у вас нуль. Але навіщо це роблять бренди? Тому що це дає довготривалий ефект та можливість взагалі перепозиціонуватися. Свій бренд в очах і взагалі створити його ну таким, яким ви його хочете, тому це роблять і це полюбляють. А що таке тактичний діджитал марк... стратегія? Це можна зробити дуже швидко, це можна використовувати дуже прості інструменти, і він зазвичай дає дуже швидкі результати. І е, тактичний маркетинг, коли бренди користуються лише тактичним маркетингом, то в нього є великий недолік. Тобто, наприклад, запустити контекстну рекламу, це тактичний маркетинг. Поки ви л'єте в бюджет, є продажі, і тільки ви кнопочку вимкнули, все, вас ніхто не знає, продажі в нуль. Тому тут є такий тип, поки крутиш педалі, воно дає результат. Як тільки педалі перестав крутить, воно не дає в стратегічному маркетингу? Навпаки, якщо ви вже розвили бренд, да, тобто умовно кажучи, якщо там не знаю, якась шоколадка мілка вже вам в голову влізла. Вони вже скільки років їх не мав в рекламі, але цей бренд все одно я тільки що згадав. Тобто він має такий довготривалий хвіст, і е, виходить, що е, як нам бути, на стратегічний зараз немає грошей, а тактичний путь в нікуди. Е, то я просто хочу сказати, що стратегічний маркетинг він е, розкладений на безліч тактичних задач. Тобто, дивіться, коли немає в нас дій стратегії такої. Потужною, то ми робимо якісь оперативні дії. Тобто, ми десь повісили борт, ми десь щось дали на радіо, ми там комусь дали можливе інтерв'ю, ми там щось опублікували на Ліга.нет якусь піар статтю, і це виглядає як зліва, Ви бачите? Тобто, в нас є розкидані такі шматочки. Коли є стратегія, то ми робимо те саме. Тобто, ми робимо стратегічні. ми... Йдемо за стратегію, але тактичними кроками. Тобто, ми робимо один крок, потім інший, потім другий. Наприклад, там треба побудувати довіру. Тому ми там дали інтерв'ю саме про довіру. Потім ми там то написали про довіру. Далі ми зробили таку-то інтеграцію про те там, і виходить, що ви робите те саме, це стільки ж часу, і стільки ж грошей, але. В сумі а, десяток таких тактичних річ рішень має накопичення і дає стратегічний ефект, і це саме той шлях, яким зараз нам треба діяти, бо ми не можемо планувати роками. У нас є лише гроші та час на тактику, і це той підхід, який треба зараз використовувати. Це як приклад тактичного рішення, що бігун на марафоні, мабуть, що у Львові, судячи по всьому, чи Одеса, ні Львів, мабуть, що, а, він. Тобто одягти на людину пакет, це 200 доларів, зробити такий пакет і заплатити ще 200 доларів бігуну, який в ньому пробіжить весь марафон. І бачите, є титульні спонсори: Mitsubishi, Бонаква. Але вгадайте, чи їх в поток було більше: Мідсубісі чи Бонаква чи цього чувака. Тобто, це такий партизанський маркетинг, коли є тактичне рішення, воно не змінює бренд, воно не впливає на радикальні продажі, але вони отримали охват, вони отримали там тисячі сторісів. Багато лайків, і їх бренд ще краще впізнаваний. Тобто, одне це рішення не змінює бренд. А якщо таких рішень зробить 100, то воно має накопичувальний ефект, і може так статися, там що у всіх спортсменів чи людей, які полюбляють спорт, це взагалі стане улюблений молочний виріб. Але рішення це підготовка два дня, сама дія, це там дві години, скільки там той марафон бігти, і ну, результат миттєвий. Це приклад такого тактичного і ще й креативного рішення. Отже, що зараз ми робимо під час війни, як ми зараз діємо? Дивіться, значить, ми робимо є три складові будь-якого рішення. Це є час, скільки це робити, далі то є бюджет, скільки то буде коштувати, і є ефект, який воно нам дасть ефект. І фактично, множичи ці змінні, кожен бренд обирає собі, як йому працювати зараз. І тобто, щось може коштувати дуже мало, але потребує 5 років, не знаю, посадити яблуневий сад. Да? Там можливо, то вартість маленька, але це потребує 5 років чекати, поки він дасть той ефект. Щось може коштувати дуже багато і так далі. Ось тому кейс один: да, там, зробити лендінг та рекламу. Час на впровадження невеликий, кошти на впровадження там також невеликі, очікуваний результат. Ну буде, а кейс другий це розвиток YouTube каналу. Але це час на впровадження це два роки, кошти на впровадження набагато серйозніші, в рази серйозніші, ніж е, нам зараз е, е, дасть лендінг. Але і результат буде ну в рази в рази більше ніж від того лендінгу з рекламою, то зараз ми обираємо робити кейс один. Тобто кейс один, це те, що нам дасть кошти зараз, це що нам дасть запустити виробництво, те, що нам дасть заплатити зарплату, якось покрити кредиторку і взагалі втримати людей. А кейс два він фантастичний, і ще б рік назад я б казав, що якраз великі бренди, потужні бренди і компанії, які мітять на лідерів, нищі, повинні забути про кейс один і віддати його малому бізнесу і розвивати кейс, два, але зараз. Не ті часи, тому е, такі кейс 2 можна робити тоді, коли ви вже взяли максимум з е, кейсу 1 і вже думаєте, а що б його о, зробити. Е, трошечки зроблю, щоб гучніше, мені здається, так буде трошки краще. Ось тому, е, якщо ми спілкуємося в тому контексті про тренди, які з'явилися. Значить, перше месенджери та соцмережі стали відігравати більшу роль в житті українців. І Не знаю, як ви, але я в телеграмі провів більше часу за цю війну ніж за все своє життя. Тобто, новини то є. Месенджери. Багато людей за кордоном, і коли ти їх телефонуєш, вони скидують, пишуть, пишу, пишуть вам WhatsApp, в Instagram. І раніше месенджери, ну то так, типа інста бізнес так працював дуже давно і успішно. Але зараз я кажу, ми навіть нерухомість продаємо в месенджерах, і це нормально. І тому месенджери, якщо у вас їх немає, то ну це епік фейл, вам потрібно терміново їх нарощувати я бачив. читав статтю про українську crm систему Inboost, Це стартап. Він молодий. Я їм не користувався. Це не реклама, але я планую його вживати. Планую його використовувати надалі, бо він якраз і. Поєднує три месенджери чи чотири. Тобто, це і WhatsApp, і Telegram, і Viber, і месенджер Facebook, і Instagram в одну CRM-ку, можна вести клієнтів, можна ставити їм таски. Я подивився, що він вміє. Планую на наступному проєкті його впровадити. Раджу вам також подивитися. Тобто, месенджери вони просто must be, must have, бути у вашому лайфстайлі. Ну вашому бізнесі це просто зобов'язання ваше. До бісанову, мене є телефон. Багато людей поїхало. Багато людей поїхало без ноутбуків, Взагалі, телефон відіграє. Він і так був вже домінантом, але він став просто must be, Тому, враховуючи це рішення, наприклад, ми зараз корпоративні презентації верстаємо під мобільний телефон. Тобто, ви бачите, оця сторінка. Вона виглядає як екран мобільного телефону. ці інші сторінки. Я так просто показав, щоб вам було видно. Тобто, ми відсилаємо клієнту знов таки у месенджер, Вони кажуть, надішліть вашу презентацію мені в Телеграм, і ми, ми висилаємо презентацію, яку не потрібно зумити, яка фантастично виглядає в мобільному телефоні. Тобто, він не крутить формат А4. Бо ті презентації класичні вони були придумані ще 100 років тому, коли їх друкували на принтері. А час змінився і треба змінювати і ресурси. Тому ми робимо презентації під мобільні телефони, і знов таки повертаючись до слайду один багато бізнесу йде в месенджерах, і всім месенджерам ми кидаємо адаптовано під мобільний телефон і під мобільний екрані презентації. І це знов таки і повага для до клієнта і їм набагато зручніше вивчати нашу інформацію. Вони навіть можуть не зрозуміти це, але просто вони відчувають, що це просто прикольно і їм дуже зручно, не треба нічого зумити, крутити, свайпати і так далі. Зменшити структуру та по можливості, текст. Ми недавно. В мене був клієнт, де в них там були новини, корпоративна відповідальність, стратегія бренду, стратегія розвитку, історія побудови бренду. Я кажу, друзі, ну той сайт, типу, буде 50. Давайте я викину все, типу, зайве і буде 25. Ми виконали все зайве, і я. Ну, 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 на відсотків 95% ручаюся, що конверсія буде та сама. Тобто, якщо ми зробили б всі ті розділи е, близько 30, і якщо ми зробили, як я запропонував 9 розділів, тобто ми зараз спрощуємо структуру, навіть якщо клієнт готовий за це платити, ми її спрощуємо, бо дивіться, в нас дуже швидкий фокус. Е, багато новин. Ви щось почали вивчати, тут баг, вам приходить в телеграмі, що там десь щось взірвалося, ви вимикаєтесь. Ну, я не знаю, як ви, ну я так. І зараз концентрація набагато менша. і зараз той час, який нам дають, він набагато менший, тому uh, треба, щоб клієнтам фактично 30 секунд, щоб він, щоб він вас сприйняв. типу, ага, цікаво. Потім 2 хвилини на Discovery. і там максимум це 10 хвилин. Він буде вивчати ваш ресурс перед там вже там покупкою. Ну якщо це щось значне та дороге. А так взагалі час uh, зменшується, бо дуже багато подій. І дуже багато така... коротше, немає такого, що людина сидить і час там вичитує якусь там штуку. Тобто, дуже швидкі рішення, і нам потрібно по це адаптуватися і робити рішення саме такими. Далі, а, гнучкі команди та партайм або погодинно зараз. Ну я був, я завжди казав, що в нас немає взагалі фрілансерів, в нас немає віддалених співробітників. У нас 100 людей всі сидять в офісі. Для цього в мене там був на тисячу квадратів офіс і так далі, і я вважав, що тільки так можна будувати проекти надзвичайного рівня. Звісно, корона нас трошки навчила як працювати віддалено, але війна ну це прям корона це була підготовка, тому що всі роз'їхались не тільки по домам, а взагалі хтось там бомбосховищі, хтось на якійсь дачі, де можна зловити 3G, там на якомусь там гілці. Хтось за кордоном. Тобто, вже така перевага, як штатний співробітник, ну її взагалі фактично не існує. А вже ж, з точки зору HR, ну набагато важче анбордити людину, набагато важчими передавати цінності. Але що ми робимо? Ми знаходимо просто най найкрутішого там. Нам потрібен копірайтер. Ми знаходимо дуже крутого копірайтера, в його рейд там в два рази вищий, ніж у всіх. Ми його просто беремо. І я, і, і я з ним не торгуюся, і навіть якщо він класно робить свою роботу, ще я плачу зверху бонус, і що це мені дає? Тобто, я маю мотивованого співробітника, який взяв великий рейд, але в нього все добре з відповідальністю, і в кварталі, ну тобто, да штатний копірайтер умовно кажучи, коштував там півтори тисячі доларів. Це 10 доларів на годину. А партайм бере там 20 доларів. За годину, тобто, фактично, партайм він дорожчий, але якщо за квартал помножити, да що у вас сьогодні є робота, а вівторок в середу немає, бо зараз ну, така рвана завантаженість, і якщо порахувати на квартал, то ви все одно сплачуєте менше. Тобто, зараз можна знайти фантастичного фахівця. Домовитися на той прайс, за який він буде дуже радий з вами працювати. Тобто, він знає зараз два дні я попрацюю зароблю 300 зроблю доларів, але вам це все одно вигідніше ніж тримати рік на ставці людину, тому так звісно, можна не з першого разу знайти ту людину, але коли ви знаходите, то це дуже працює. В мене є один проект, на якому працює. Дев'ять людей усі віддалено. Усіх найняв під час війни. Вони всі навіть жодного разу друг друга не бачили. Просто я фантастичний менеджер, який оперує задачі, правильно нарізає, і я просто знайшов команду замотивованих людей. Я ну плачу їм ті гроші, які вони просять, і вони знають, що працюючи зі мною буде вчасна оплата, нормальні кошти, і тому немає питань. і Я отримую таку якість майже як від штатних співробітників. Тому е це оптимізація бюджету. Раз і друге, розширення е дуже можна зараз розширюватися команду, бо ринок ринок зараз не перегріти, як було колись. Вихід на глобальний ринок ближче, ніж будь-коли. Якщо хтось давно мріяв щось там відкритися чи піти там в Європу, то ну зараз так сталося, що просто ну змушені це робити. А, значить. По перше, написав таку штуку. У вас 5 мільйонів працівників в Європі. Я так розмовляв з ріелтором, Що одна, яка була в Києві ріелтором, зараз там е, намагається Іспанія Італія продавати будинки і каже: Слухай, так зручно, українці в будь-якому селі. Якщо мені треба десь забрати ключі чи показати комусь будинок, я просто там роблю 5 постиків в п'яти групах, відразу знаходжу якусь людину, плачу 50 доларів. Вона їде, відкриває, показує. Коротше, так що пиши на сайті, що в мене 5 мільйонів співробітників. Ну це сумно, але. Ну, це так. І по-друге, е наш клієнт відкрився турбо СТО. Вони відкрилися у Польщі, е вже відкрили три СТО за два місяці, і зараз Вільнюсі відкриваються. То вони кажуть, що так, треба працювати в білу 23% податків. То, все, що їх послуги там в Польщі значно дорожчі, ніж в Україні, але каже, у нас вже черга. Тобто, їм два місяці у нас вже черга. Я кажу, що так, що ви він каже: по-перше, ми все одно дешевше ніж поляки, і по друге, ми просто фантастично швидкі. Те, що ми робимо за день, поляки роблять 5-6 днів. Тобто, в нас черга, бо вже пішов слух, що там українці відкрили хірячать як бішені, що вони там голодні і коротше, роблять все дуже якісно і дуже швидко. І так, український бренд, який розвивався в Україні. За два місяці має три сто в Європі, і я думаю, за півроку їх там буде вже штук. Десять, бо і математика, і все тіпа, дуже круте. Єдине, що ну дуже важко вивозити співробітників, самі розумієте, чому а наймати місцевих то будуть ті самі повільні. Тому ми на амбіціях на драйві на адреналіні нам потрібні гроші. Нам треба виживати. І ми зараз просто. ну, я не це називаю голодні, але це той факт, який нам дає фору, і ми можемо виходити. Далі можна бути не просто відкритий офіс, а можна взагалі, якщо ти там будував свій бренд в Україні, то можна саме зараз побудувати свій бренд глобал. Ми на днях закінчили прорахунок діджитал стратегії для компанії архітектурної, яка розуміє, що вони в Європі, і ніхто не купить, що вони там робили. Ну, Фантастичні проекти в Україні, але для них то нічого. І ми порахували, що фактично в нас в 300-500 тисяч доларів на два роки в нас вийде їх зробити світовими дизайнерами. Тобто, це вже буде не український філіал, це буде дизайнер світового рівня, який з України. І виходить, що ми почали писати там Forbes, ми почали писати Financial Times, почали писати блогерам. Там якісь є блогер мільйонник який там веде блог про архітектуру. Що в нас є фантастичний. Український дизайнер показали його роботи. Він каже: Вау, круто, круто! Типу, мені подобається. Давай зробимо підказ. Скільки ти коштує? Хтось там пише 5 тисяч доларів, а хтось каже, блін, з українцем я сам хочу зробити підказ. Давай безкоштовно, типу, не питання. Тобто, звісно, у нашого клієнта дуже високий рівень робіт, інакше б ми не намагалися з нього зробити рокстар, але фактично за такою інвестицією. В нас буде там 30 виходів в підкастах Ютубах. В, в нас буде там близько 50 виходів в нішових та в загальних СМІ. Плюс потужне ведення інстаграму, плюс трошечки реклами. Ще там трошечки секретного соуса не розкажу. І оця цей акумулятивний ефект зробить так, що іспанець за рік почує її її ім'я. Там разів вже 20-30, і коли він побачить її рекламу, він буде знати, о, то це типа дуже крута льоточка. Тобто, знов таки, якщо б це було раніше, це були бюджети в 2-3 рази вище, бо зараз дуже йдуть на контакт медіа, СМІ, блогери на те, щоб комунікувати з українцями. Але звісно, щоб стукатися до найкрутіших блогерів, вам потрібно мати фантастичний продукт, бо він ну, не буде участвувати, якщо це якийсь зашквар. Сайберсекюріті uh, це вже не замануха, це вже необхідність. У Нас дуже багато ще зараз запитів клієнтам. Бо в нас ощадбанк дедосили днів 10. Там ну в нас просто ми по ночам сиділи, відбивалися від русні, і ну декілька разів, все ж таки, нас клали, але нічого не вкрали, нічого не зламали. Альфа-банк також виносили там в них. Ну, людей 20 просто не виходили з офісу тиждень е, жили, бо прям дуже потужно намагалися їх хакнути, і але це відомі бренди, на які йде потужна атака, і це дуже дорога атака. Але просто зараз такий тренд, що вони шукають будь-кого, якщо ви хоч хоч трошечки відома компанія, то вони вас хочуть хакнути просто для статистики, просто для зв'язки, бо хакнути щат альфу не вдалося. О, знайдемо оціх. Тобто можливо, що на їх і не цікавить, але будь-який більш-менш відомий бренд. він зараз, скоріш за все, може бути хакнутий. Тому, тому кажу: зробити аудит з безпеки, це там 500 тисяч доларів, і зробити ті заплатки. Ну там найдешевше ми робили 2 тисячі доларів на дорожче, то 10, Тобто, це поставити новий софт, поставити нове по. Залити там якісь дірки, подивитися їх експлойти ну коротше, це. Не фантастичні гроші, якщо це вам врятує сотні тисяч репутацію. Та, наприклад, ну умовляєте, що буде, якщо зайде клієнт, потреба всю вашу базу клієнтів, всю історію переписок з супортом а, чи всю базу ваших замовлень, а ви якийсь сервіс, там умовний, ну умовно кажучи, міст експрес. Ну тобто, це мільйонні, мільярдні збитки, тому точно це варто робити, і це прям тренд, який розумні вже роблять. А інші чекають, поки припече. Тобто, знаєте, коли люди страхують квартиру від пожежі після першої пожежі квартири, ось не треба такими ставати. Треба це робити раніше. А, ще один тренд, такий це неформальна комунікація зближує. Ви, мабуть, бачили в будь-якому місті ті самі борди, де посилають на три літери, і так далі, і так далі. Тобто, мат, вже майже літературна мова. Вона вже в телеефірі, вона вже в ютюбах. Ну коротше, я не призиваю матюкатися, але я до того, що якщо у вас така офіційна корпоративна мова, то все ж таки інколи вживати такі слова, там як русня, то можна і там. Якісь там, типа Єбаш. Ну, тобто, це вже можна використовувати і це якраз робить вас більш близькими. І якщо ви сумніваєтесь, то кажу: якщо вже Укрпошта може малювати факі, то я думаю, ну вам вже все можна. А, відмова від річнявого софту. А, був о, великий тренд. Тобто, я сам був фанатом Тільди, бо це справді фантастична платформа. Я в свій час протестував платформу 15 по створенню сайтів, і тільда вигравала усіх. І ми робили у ковід. Ми зробили близько 50 проектів на тільді. Вони там досі працюють, і це нам трошки гукнулось, бо ну, по перше, вона рознява і не хочеться платити в їх бюджет. По-друге, в будь-який момент її можуть просто відключити. І всі ваші ресурси впадуть тому веблюм. Uh, це українська розробка її робив. Девід Браун. Uh, якщо ви не зайті, то він вам більш відомий як Девід Тарахамія. До того ви піти в політику і потужна розробка. Вони два місяці назад викатили дуже сильне оновлення. Досить так нагнали на тільду. Я думаю, ну ще програють, але ну потужне оновлення. Я думаю, за місяці два ще буде оновлення. Тобто, звісно, вони на рік відстають технологічно в них нема багато функцій, але для малого середнього бізнесу там вже майже є все. Webflow – це американська компанія. Це трошки важче, ніж WebLium чи кільда, бо там треба розумітися на код. Але за рахунок нового код рішень, там можна новий код базу даних, як R-table, Тобто там можна створювати досить складні рішення, не підключаючи програмістів. Але знов таки я кажу, що навіть така проста задача, як передавати UTM-метку, це вже треба писати код, бо в базі вона того не вміє. Хоча той же вебблін вміє, до речі. Едітор X – це еволюція Вікса, потужний для дизайнерів. Такий едітор. Знаю, що на ньому працюють, знаю, що він є, знаю, що багато хто змінив його як альтернативу. Тільді не мають великого досвіду, тому не можу розказати детальніше. Squarespace – це, якщо не помиляюсь, Лондонська взагалі компанія. Чи американська не пам'ятаю в них дуже естетичні шаблони? Тобто, якщо у вас якийсь салон краси, чи ви продаєте якусь дорогу косметику? В них дуже добре зі смаком можна знайти дуже класні шаблони і створити сайт. Ми в студії використовували AmoCRM, Я змінив на Pipedrive, Вона майже така сама, тому я думаю, що ну навряд чи Pipedrive драв злизав у сірем. CRM, Амосірем, CRM, тому я думаю, що AmoCRM Сірем у Pipedrive насправді. Звісно, трошки менше інтеграції ніж було вам сірем, але вона дуже схожа, і фактично ми перейшли на цю СІРМку ну дуже швидко і без якихось ну типа нам не було це складно, бо вона така сама. Є українська розробка Сенпульс. Вона більш примитивна, але там в них ціла екосистема. Там є месенджери, чат-боти, і СІРМка, і розсилки. Тобто, що прикольно, що якщо ви використовуєтесь там ml маркетингом ще щось в месенджер, то тоді у вас фактично SendPulse може замінити дуже багато інструментів. Юнісендер, ну знов таки SendPulse, і класно його використовувати в системі. Це такі, типа, найголовніше, те, що ми там міняли часто. І, взагалі, запускайтеся швидко на готових рішеннях, а потім допиляєте. Наприклад, на хорошопі можна створити це українська розробка білдер SaaS рішення для побудови e-commerce, Можна побудувати сайт за три дні. Тобто, ми одному клієнту він під час війни перевіз виробництво, відкрив нове виробництво, новий тип продукції. Ми йому зібрали за три дні сайт і сказали: на. Працюй, зробиш гроші, приходи, зробимо щось нормальне так, звісно, то компромісне рішення, але за три дні у вас вже є вітрина, і ви вже можете працювати. Е, ну і взагалі дуже багато софту дає стільки готових рішень, що зараз ми під час війни майже відмовляємося щось програмувати та розробляти нове. Ну, Тобто, звісно, в нас є закордонні клієнти, ми їм пишемо з нуля. Коли звертаються українські клієнти чи наші старі клієнти, то майже завжди ми пропонуємо щось з готових рішень. Воно трошки калічне, воно трошки не таке красиве, воно трошки не таке функціональне, але воно працює і коштує копійки. Ось просто приклад. Я був в шоці, коли зайшов. Давно не заходив на систему ВФП. Клієнт дуже попросив її саме підключити. Я просто ну, в мене був шок, бо ну вони насправді великі молодці. А дивіться, в них там є окей, QR-термінал ППО. Це там е, дуже зручно, воно все автоматично робить. і Не треба взагалі там підключив ключ, створив кабінет, нажав окей, і в тебе все це. Ну, це було нововведення з Нового року, і воно автоматично. Далі є сторінка для донатів. Пишете що, кому, як, даєте кнопки, і підключаєте, і все, у вас це готове на налаштування дві години, мабуть, що для фрілансерів можна виставляти рахунки. Є конструктор сайтів, він, він дуже примітивний. Але знов таки, якщо ви продаєте якісь в'язані браслетики, чи якісь сумочки, чи якісь там торти робите. Вам цього є e commerce вистачить з головою, у вас автоматична інтеграція з корзиною і платіжною системою. Тобто, ви на цьому конструкторі зробили дуже просте рішення, але воно працює, люди платять, нічого не глючать, вам падають кошти, і ви це можете зробити самостійно за два дні чи наняти там на фріланс біржі людину, яка це зробить за півдня за 50 доларів чи за 100. Для інфобізнесу там є рішення. Окей, QR-чай це також дуже зручно. Ми на одному проекті. Офіціанти були дуже ліниві. Тепер, коли підходить офіціант, він поде свою візитівку. Добрий день. Мене звати Максим. Я буду обслуговувати ваш столик. Якщо вам сподобається моє обслуговування, ось QR-код з моїм, з моїм чайовим гаманцем». Тому що на цьому закладі тільки браслети діють, і люди ходять в плавках. Там нема грошей, і офіціанти були без чейових і часто уходили до інших закладів. Тільки ми це зробили. тепер офіціанти бігають щасливі, і все класно. Там для ресторанів є рішення, для туристичних компаній рішення для мобільних облікацій, рішення вітрина товарів. Знов таки є рішення для онлайн бізнесу. Сертифікати можна робити. QR-меню, знов таки. Ви просто реєструєтесь в фонді, Ви там робите. QR меню кладете на стіл, людина заходить, обирає, бачить ціну, може навіть замовити, можна відключити замовлення, і це безкоштовно. Тобто, це ви сплачуєте 2,2% комісії як будь-якому еквайеру, і це вам дають в подарунок. Тобто ви це рішення отримуєте ну просто безкоштовно. а Якщо у вас цього немає, то це день роботи і ваш ресторан вже краще працює, вже краще монетизується. Якщо у вас сервіс доставки, то тим паче. А, можна продавати квитки, можна для збіру коштів, можна там для тренера маленькі є інтеграції, інвойси є, там. Є модуль платити в розсрочку автоматично. Вам не треба заключати договір з банками. Ви просто у Way4Pay підключаєте кнопочку. Знову таки, це не. Ну, це не реклама, вони мені нічого не платять. Я просто кайфую від того, що той функціонал закриває 80% потреб, до яких нас звертаються. Тобто, кожен другий запит, друзі, поможіть, гроші немає. Треба щось зробити. Я їм просто даю кажу, це все безкоштовно для ботів, акцій, для маркетплейсів. Коротше, не буду розповідати, Я просто показую наскільки це потужно, можна вирішувати. Якісь маленькі тактичні задачі, але можна брати і вирішувати. Тобто, у вас може бути корпоративний сайт. І ви додали кнопку купити. Коли нажимаю купити, потрапляє на сторінку, зроблену на цьому ВФОПЕ, і там вже є оплата, і модуль оплати, і модуль доставки. Там все це є це все вам безкоштовно. Просто от беріть і робіть. Єдине, що да, воно буде трошечки не таке вкрасиве, але ну, у нас війна. Пробачайте. Ми готові пробачити ідеальність, Це те, що я кажу: що вам готові пробачити ідеальність, Головне, працюйте та будьте сміливими. Взагалі, я вважаю, що будь-який бізнес, який продовжує працювати, платити зарплату, приносити податки під час війни, він вже мій герой, він вже мій мій кумир, і що б вони там не робили. Тому з цієї точки зору можна робити запуски, навіть якщо вони не ідеальні. Ми ми працювали з брендом Novus, і ми створили взагалі новий UX. Тобто, якщо ви зайдете, згадаєте якийсь супермаркет, то коли ви дивитесь так на полицю. То ви бачите приблизно тисячу товарів, і вам досить легко, наприклад, шампуні. Ви йдете, ага, там, жіночі, жіночі, жіночі. О, там бачу ряд хелдоншодерсів. О, почали чоловічі. Зупинився, почав дивитися. ага, Я хочу еко, чи той, чи з лімоном, чи подешевше. Вибрали, які там у вас пріоритети, взяли і пішли. Тобто, ви можете наві... робити навігацію поміж тисячі товарів дуже легко. А коли я зламав один раз ногу, і я замовляв на заказ UA, фантастичний сайт, все класно працювало, ніяких глюків. Але я любив у новисі один хліб. Він був і із якимось ізюмом, такий чорний, наче литовський. І я не знав, як він називається. І я такий замовлю, дуже, дуже його хочу. Зайшов, нажав хліб, зайдено 357 позицій, а на сторінку видає 12 чи 24 товари. І щоб його знайти, то було просто ад. Ну, Тобто це 5 хвилин, щоб його знайти. А коли ти заходиш до сирів, там де там 700 позицій, ну то просто треш і дуже було важко шукати тобі такі товари. Тобто, в розетці легко ти заходиш і шукаєш там AirPods чи там щось там, типу, тіпа... Провод такий-то там USB. c Тобто людина заходить, знає, що шукає в рітейлі багато покупок. Вони в нас спонтанні. Вони в нас так: треба купити гречу, і хліб, і помідори, а чомусь йшов за трьома позиціями. В щось 15 п'ятнадцяти, бо це емоційна покупка. Людина ходить, обирає, і ми Новосу запропонували змінити UX взагалі є е комерсів, бо ну є е комерси були збудовані 20 років тому назад і. І їх використовують для продажу. Він був збудований для продажу cd дисків, книжок, потім полиспітральні машини, і воно працювало. Але для продажі їжі той самий темплейт, e-commerce, він не підходить. І ми сказали ну, що давайте його змінимо, і вони наважилися це робити. І там дуже складна структура, дуже складна інтеграція, з касами, складами з чеками з ТМС, кою ОМС-кою. Коротше, це величезний продукт, який ми робили, робили, робили. І е, насправді, коли почалася війна, він ще не був готовий. Але ми його трохи доробили, і ми зрозуміли, що треба запускатися, і навіть щось, і, ну, щось таке, чого б нам не пробачили під час е, війни, зараз нам пробачать. Тому ми запустили цей проект. Його ідея це горизонтальний скрол, де людина може дуже швидко е, е, шукати товари надзвичайно швидко. Тобто, ну, ось тут 79 товарів. І ви можете дуже швидко бачите, ви можете дуже швидко собі їх всі гортати. Можна подивитися маленьке прев'ю. Якщо вас цікавить більше інформації, то можна подивитися більше інформації, і тіпа, і ви бачите, в каталозі є багато товарів без фоток, і, і раніше такий бренд, як Novus, він би не міг відкрити свою вітрину, не маючи там 20% фотографій. Але зараз люди пробачайте війна і жодної скарги не було. Навпаки було дуже багато. Ну, відгуків, щоб ви класно придумали так все швидко і так все блін, легко знаходиться. Тому ми запустили фактично не ідеальний продукт. Ми не доробили інтеграцію з бонусними картками. Немає ще всіх фотографій, ще щось. Ну ви знаєте, що там ретровілів взагалі там розбомбили свій час і так далі. І багато чого ще тут, в нашому беклозі є там ще на півроку розробки, мабуть, що. але ми все одно вийшли в світ і він вже приносить гроші. І ми три місяці в ефірі і кожного місяця ми зростаємо по грошам, і це і є сміливість, що вам пробачать, що тут немає фотографій. Ось е, приклад про сири. Тобто, тут 179 позицій, ви можете дуже швидко. Ви скролите, якщо то не то. Якщо треба, ви зупиняєтесь. У нас ще є прев'ю, де в три рядочки, тобто буде ще більше товарів, а, і ви просто свайпом, ви просто скролите. Ось ми тільки що продивилися 179 товарів. Звісно, є пошук. Звісно, є фільтрація в класичному магазині. Тобто, якщо ви знаєте, що ви любите саме цього бренду, то вам, звісно, все зробить. Ну, зроблять саме все класно, але фішка, що ми це запустили, хоча б в мирний час ми, ми б цього не запускали. І виходить, що ми в нас зростає база. Ми маємо відгуки, ми маємо що покращувати. Ми працюємо в реал-таймі, і два рази ми падали, бо було дуже багато людей на e-commerce, і ми не витримали навантаження, щось там допилювали. І так, ми. Півдня полежали в ауті, бо перероблювали там навантаження, підключали балансування, але ну нам це все пробачать і коротше, зараз можна запускати не ідеальні продукти, їх допилювати на ходу. Бо якщо ви взагалі сьогодні працюєте, чесно і хвала. Ну і е, про тренди все. Якщо розказати трохи про наші зміни, як в нас відбулося в агенції, бо не знаю, можливо, тут є і не тільки клієнтська сторона, є і сторона агенцій, то наша головна зміна то глобалізація. Звісно, У нас було дуже багато українських великих корпоративних клієнтів, і звісно, ну Всім погано, ніхто не платить гроші. У всіх мільйона дебіторка, мільйона кредиторка. Ми це розуміли, тому шукали щастя за кордоном. І спочатку почали бігати за клієнтами за тисячу, за дві, за три доларів, і майже нічого не продавалося дуже багато часу на це вбив. І потім зрозумів, що ми вміємо найкраще тобто продавати великим корпоративним клієнтам, і ми набралися ну, сміливості йти і продавати великим корпоративним клієнтам за кордоном. Далі ми використовуємо багато наукових рішень, і це рішення, як я вам показував, багато прикладів. І третє, що ми зробили нового, чого ніколи не робили, це взяли на себе набагато більше взагалі повноважень і почали не тільки діжлом займатися, а взагалі комплексно будувати клієнту. Коротше, робимо все, щоб у нього було більше грошей. Якось так. І зараз дам приклади по кожному з цих кейсів. Тобто, перше, ми взяли в роботу STC. це клієнт, ну рівня Київстар в Україні тільки в Саудівській Аравії. Тобто, це найбільший мобільний оператор Саудівській Аравії. Нас так нас познайомили, нас порадили. Ми знайшли українців, які там десь щось коротше підтянули нетворкінг, але нас просто порадили. Вони сказали, друзі. Ну ми якось і я кажу: друзі, давайте ми намалюємо вам концепти. А ви подивитеся наш рівень, і ми там намалювали дуже багато концептів, враховуючи те, що їх менталітет, їхні кольори. Ну коротше, враховуючи, що їм подобається, ми запропонували досить багато концептів. Картинки спеціально маленькі, щоб бо він ще не вийшов в реліз, і фінального варіанту тут немає. Але ми зробили багато концептів. Я пішов на ризик, і ми все це намалювали безкоштовно. Потім вони сказали, ну прикольно, оце нам подобається більше. А ми не знаємо, як воно буде на мобільному. Ми зробили адаптацію. Ми внесли правки. Тобто, ми вже працювали як над постійним клієнтом, але ще не маючи взагалі грошей, не маючи оплати, і ми коротше дожали до того, що вони сказали, блін. О, це ті падає круто. Нам подобається. А ми кажемо, ну то давайте працювати. Вони впали в паузу досить довго. Я кажу, що друзі, щось. Вони кажуть, ну ви в Україні, а... а може, вас завтра розбомблять, а може ще щось станеться. Ну, ми якось не хочемо так ризикувати. Я кажу, давайте ми зробимо перший шматочок там, за 20 тисяч доларів, маленький, і ви нам заплатите тільки коли ми вам віддамо все. Тобто, тільки коли всі файли, всі коди будуть на вашій стороні. І вони кажуть, ну так добре. Знову таки, це був мій ризик, да що кинуть. Ну, тобто, в нас немає єдине, що я попросив підписати контракт зі стопроцентною постоплатою, і ми пішли на це, і так ми кредитували клієнта два місяці, але ми отримали ті гроші, отримали наступний пул, наступний пул, і вже йде розмова про те, що в них є взагалі-то три проекти, які треба оновлювати, і ну фактично. Не знаю, ну я думаю, що там за наступний рік за цей рік, за наступний, там на півмільйона можна вийти обороту, але ми ризикнули фактично 20 тисячами доларів, і знову таки я розумію, що коли у нас портфоліо буде СТС, то для судівської Аравії, ми вже будемо нам буде дуже легко продаватися, бо для них то є надзвичайно потужний бренд. Тобто, ризик це те, що треба зараз робити, бо просто класичними методами в нас ну не виходило. Але ми зарканули такого клієнта, і нам одна людина сказала, щоб виграти такого клієнта, не, не зустрівшись з ними в судській караві разів 20, то ви типу, психі. Але так ми трошки грали в волин. Друге, ну котрі рішення. Тобто ми міняємо швидкість реалізації на деякі обмеження. Uh, в мене є штат розробників. Я можу все намалювати, я можу все розробити. Але для, я для свого нового проекту, який ми минансуємо, я надію, за днів 15-20, uh, то я вибрав все ж таки працювати на рішеннях, бо нам потрібно дуже швидко рухатися, бо це буде проект для об'єднання діджитальщиків, і він буде допомагати ЗСУ. Коротше, нам потрібна дуже велика швидкість. Тому ми взяли веблю. Як український софт для розробки сайту Сенпульс, як CRM-ку і LMS-ку, VFOP, як систему для платежів, бо я коли її вивчив, мені дуже сподобалось, і PyBot, бот, український бот з Дніпропетровська. Тобто, ми використовуємо чотири софта з України, пишемо український проект для українців, і ми від ідеї до масштабного запуску проекту дали собі 30 днів. Я там внизу залишив посилання. Організатори вам вищують презентацію, там є посилання. Ну, просто якесь там, я я, я колись собі його зберіг. Тобто там. 29 сервісів, які допоможуть бізнесу. Таких статей дуже багато. Пишіть український САС, українські рішення для бізнесу. Багато хто дає знижки, багато хто дає... чи навпаки, користуючись чимсь ви будете підтримувати знову таки економіку України. Тому беріть це, використовуйте ну це прям я кажу, ми за 30 днів запустимо дуже масштабний проект. Можете на мене підписатись в інстаграмі, дізнаєтесь, що це буде трошки інтриги. І... Uh, головний кейс, uh, головний він для мене, бо я особисто присвятив цьому кейсу найбільшу кількість часу, uh, це те, що ми тепер не інструмент для бізнесу, як отверточка, а ми вже частина бізнесу. Тобто, агенція, яка дає вам звіт, скільки було лідів чи скільки було заявок, ну вони фактично вмруть. А агенція, які кажуть, наскільки ми продали, а в цій агенції виграють. Тому що клієнт зараз не ведеться на скільки було лідів. Він дивиться тільки на скільки було продажів, а, і ми пішли на фантастичний ризик і знову виграли. Коротше, маленька предпредисторія: це клієнт портрель Резортс. Вони будують прибуткові готелі, апарт готелі. А, ну, це досить вже популярна, особливо на заході, там в Карпатах модель. Тобто, ти купуєш номер в готелі, і вони його здають. Управляють, прибирають, ремонтують, і тобі, як власнику номера, вони надають кошти. Тобто, це така модель апарт-готелів. І ми домовлялися ще до війни в Києві. Про дуже дуже великий проект. Тобто, там був проект понад 200 тисяч доларів, то був такий комплексний проект. Вони кажуть, ми хочемо стати найбільшою мережею. В нас там вже там є один, три вже закінчить будуємо, ще три вже знайшли землю. Коротше, у нас буде 10 проектів. Нам треба такий сайт, який буде тримати всю мережу локалізований. Там ну коротше, дуже потужний проект. І ми, типу, навіть погодились. І вони на початку березня повинні були привозити нам кошти, але так сталося, що почалась війна. І, звісно, ніякі 200 тисяч доларів вже ніхто не буде витрачати на it рішення. І ми, е, коли почалась війна, коли там вже там, де ми живемо в Києві, вже стало ну зовсім багато вибухів. То сім'єю переїхали в Чернівці, і нам там дали будинок, все добре. Але ну просто сидів в селі в будинку, і воно, звісно, було трошки тяжко мені. І тут мене набрав Василь, один з власників, каже: Приїдь, ти ну, недалеко, приїдь, хоч подивись, якого рівня ми робимо. І коротше, кажуть, що 200 тисяч немає. Є декілька тисяч, але типа давай хоч щось робити, і взагалі переїжджай до нас. Що ти там сидиш тут? І ми порадилися з сім'єю, з дружиною. Побачили, що тут було багато дітей в готелі. Я в нас двоє маленьких дітей, які дуже нудьгували. Коротше, ми вирішили переїхати, і фактично вони нам платили дуже маленький баджет для того, щоб ми почали, і ми почали впроваджуватися і взагалі влазити вже не тільки в діджитал, а взагалі влазити в ДНК бізнесу і думати, що можна зробити, щоб у компанії з'явилися гроші, бо вони. Вирішили все ж таки будувати, і вони вже в квітні відновили будівництво, вклали свої гроші, бо продажі були ноль і почали вже будувати. І кажуть: ну, ми вклали свої гроші, але їх вистачить на декілька місяців. І нам за цей час треба розкачатися. Така коротенька прилюдія, як, як коротше на це вліз, і чому наважився, але зараз дуже радий, що так сталося, бо розуміє, що з такою моделлю взагалі як агенція можна заробляти набагато більше. Отже, спочатку ми впроваджуємо швидкі тактичні рішення, які бачите, за які вже дають гроші. Отже, це діючий готель-апартель, який вже працює за цією моделлю, вже успішний і вже він працював сюди. Приїхало дуже багато власників номерів. Тобто, коли почалась війна, сюди приїхали люди, які купили номер як інвестицію, але вони тут жили. Ну і були дуже раді, мабуть, що зробили колись таку інвестицію. Бо в них фактично була ще одна квартира на Закарпатті. Але коли війна, вони там собі живуть. І два місяці він працював не як а як просто гостиниця, можливо. Просто і там навіть в ресторані сказали, що блін їсти салати по 200 гривень томач то зробили просто як е, трьохразове харчування комплексне. Тобто, власники пішли перебудували готель повністю, і люди платили там щось 700 гривень. Ну тобто, коротше, е, пішли на зустріч, е, а потім люди почали виїжджати в травні і досить швидко. Тобто, готель не здавався, бо тут жили всі власники, і потім, десь на початку травня. Майже всі взяли і виїхали. І готель повністю пустий, ще й трошки вбитий, і ще нема грошей. Бо коли жили власники, він нічого не заробляв, бо всі платили просто собі вартість, і ми почали робити маленькі тактичні дії. По перше, я читав відгуки, кажу: відгуки це просто ваша мана, небесна. там казали, що дуже багато піпікають, дуже багато сигналів. І е, так виходить, що коли ти в'їжджаєш до готелю, то перший шлагбаум, який ти бачиш, то є виїзд, і на ньому не було жодних просто шлагбаум закритий. А через 20 метрів то є шлагбаум в'їзду. І я так само, коли приїхав, я побачив: о, це мій готель. О, шлагбаум під'їхав. Він не відкривається. Я почав сигналити. І так роблять 90% людей, які приїжджають вперше. Ну і там ще можуть робити колапс на парковці. Тому швидке рішення, я зробив дві таблички. Я зробив всередині виїзд і номер телефону, за яким треба набрати, щоб ти не піпікав. І а, з зовнішньої сторони я зробив виїзд і в'їзд 20 метрів. А, це рішення зайняло в мене там десь годину, пів, мабуть, у дизайнера. Надрукували за день, поклеїли за хвилин 5. Ну і звісно, на другому шлагбаумі також. Це копієчне рішення. Ми зменшили кількість бібі зі там став день до двох. А на це жалілися гості в коментарях і давали нам якусь негативну оцінку. Тобто, там за 500 гривень можна прибрати, те, що гостей бентежить далі. Знов таки в відгуках, прочитав, що нема де сидіти, власники поставили більше лавочок на території і зробили з території дуже багато місць. Тобто, фактично там. Кожна людина, якщо вийде ввечері і буде де там сісти, де впасти. Далі, той архів, фотографій, який був на букінкому, який мені надали від місцевих фотографів, ну то просто люта, люта трешня. Коротше, я на це дивився, і в мене дуже простий критерій. Якщо на фото об'єкт виглядає гірше, ніж в житті, то це ну, типа, треба того фотографа вигнати і більше ніколи в житті його не брати. Бо насправді задача фотографа зробити так, щоб воно виглядало навіть трошки краще, ніж є в житті, а тут об'єкт був набагато краще. Я не буду показувати всі фотки, які були на букінковому старому. Ну там просто трешня, просто ну, сфоткано, як сфоткано, але воно не передає те, що я відчуваю, коли я заходжу в номера. Ну, ось просто, щоб ви розуміли, для прикладу: ось ракурс, з якого зроблена ця фотографія. Ось той самий ракурс, з якого зроблена ця фотографія, але вже моїм фотографом. Трошечки да, відчуваєте різницю. Один, одна та сама точка, одна та сама сюжетна лінія, що дерева звисають в кадр. І одна та сама гілка звисає. Ось. Отже, я привіз з Києва найпотужнішого фотографа, з яким я працював. Так, це коштувало. Ну, Досить багато, особливо для нас, особливо для готелі, які зараз в мінусах, Але я кажу, що друзі, це найкраще рішення. Ну і забігаючи наперед, ми відразу пофоткали всі об'єкти, тому ми той бюджет заширили на чотири об'єкти, і це вже сума не така значна. А, далі, ми отримали такі фотографії готелю, ми отримали такі фотографії номеру, які вже передають те, якого рівня він є. Я все це завантажив, ну і, звісно, без квадрокоптера аж нікуди, треба було показати, в якій красі знаходиться той готель. І я все це залив на Booking.com і підняв навіть ціни. Тобто, готель був пустий, підняли ціни на 500 гривень, і фактично ми витратили щось біля 2000 тисяч доларів на всі ці впровадження. а Ми їх відбили за два дня повного букінгу. Uh, у готеля, ну, це не моя заслуга, це заслуга власників. І так був дуже високий рейтинг, uh, був 9,7, 9,8. Він стрибає туди сюди. А коли я ще довантажив свої фотографії, то взагалі в, в нас було так, що в нас забита повністю парковка в портальшені, а напроти, в готелях дві-три uh, машини. Тобто туристів дуже мало, але якщо вже хтось має змогу та має гроші відпочивати, то він вже краще доплатить на 500 гривень більше, але відпочине в сучасному європейському готелі ніж в колибі. Тому е е рішення, які ми впровадили, ви кажу, вони відбуваються за два дні, а працюють на вас роками. Тобто, я думаю, що ці фотки ще там 2-3 роки будуть на них працювати. І от такі швидкі, дуже швидкі. Ну, ми там ще нак... зробили наклейки на телефоні. Тобто, послуги спа та ресторану можна набрати з готельного номера телефону, але цього номера майже ніде не було, і було дуже мало замовлень. Зробили стікер-пак за 220 гривень. Наклеїли на кожен телефон. бах, отримуєте. Ми збільшили там на 15% замовлення спа-ресторану. Так, це не фантастична сума, але якихось плюс 5-10 тисяч гривень ми отримали за 250 гривень. Тобто такі маленькі рішення це перше, що треба зробити. Малі рішення, малою ціною, які дають вже якісь гроші. І кажу: ось Тарас Сердюк, це керівник. Мережі мафія, Бао, нам, тобто, в нього не знаю, там 50 ресторанів по Україні. Він сьогодні готувався до виступу. Бачив, він сидить в сторісах і розповідає, як він їсть у с... сирники у мафії, які в них там є гуакамолі, не гуакамолі. комолі. Тобто, власник великої мережі на 100 готелів не соромиться зараз знімати сторіки, як він їсть сирники, і розповідати, що в нього є в меню в ресторані. Тому що це що? Це швидко. Це дешево. Ну ти просто витрачаєш дві хвилини свого часу. Якщо ти собі принесе хоча б 10-15 людей, які прийдуть на твої сніданочки, вітаю, ти за 5 хвилин зробив 2 тисячі гривень. Це не стратегічне рішення, але набір таких рішень це те, що зараз може робити кожен бізнес. Просто подивіться, що можна зробити малого, швидкого вже зараз. Продовжуємо. А наступний об'єкт, до якого я долучився, це був СПА-комплекс з басейном з термальними чанами, з банєю, який є частиною величезного комплексу ріка, який вони будують. Тобто, це одна десята. Але коли дивився ті фотографії, мені здавалося, що це якийсь а, гендельок балонь з якоюсь незрозумілою фігньою, мрачно наляпана плитка. ці Тулля, коротше, ну тому фотографу я кажу, треба забрати камеру і якось юридично взагалі заборонити йому брати в руку фотокамеру, але мені, але мені налили 2 гігабайти його фоточок. Коли я приїхав на об'єкт, зрозумів, що ми маємо справу з зовсім іншим. І знов таки, я то все перефоткав. Ось я зробив фотографію для того, щоб люди розуміли конструкцію взагалі нашу територію. А далі я зробив фотографії, щоб люди розуміли, що в нас всередині європейський такий стиль сучасний е, Бісєтки Я подав, щоб люди зрозуміли, які в нас є бунгали, що вони всі в траві в газоні, бо це є правда. В зелені дуже класно виглядав він вночі. І я, ми дочекалися ночі, щоб сфоткати вночі, бо мені дуже подобається, як він виразно грає вночі, як це все комплекс грає і. Звісно, куди ж без дрона? Ця фотографія вже пішла на борди, бо з тих двох їх фотографій, коли мені сказали, Женя зроби нам якісь борди, ми не знайшли взагалі жодного рішення. Ну, жодної фотографії не знайшов. Мені було краще на шатер з купити якусь ліву фотку з водою, булькою, що її вставити і вставити, і сказати, що ось ось вам борт. Тому, ну і звісно, трошки локації, щоб показати, де воно знаходиться. Тому ми новили цей фотосет, і далі трапилось взагалі фантастика. Значить, я е, виходив з наради. Це був фактично наш другий день, коли я працював на цьому об'єкті. Місто хуст. Я вперше в Хусті, Я ще взагалі на суржику трошки вже краще, майже не розмовляю українською два дні в цьому хусті. Нікого не знаю, нічого не знаю. І тут я сідаю в свою автівку і бачу. Стоять якісь нарядні дівчата з дуже нарядними букетами навпроти якогось дуже нарядного Мерседеса. І я відразу до них, типу, дівчата, а що ви фоткаєте? Вони букети. А я кажу: то що у вас вся фотосесія на фоні однієї машини? Давайте я ще свою вам дам. На щастя, вона була тільки що з мийки, дуже помита і також нормального рівня. Вони, о, звісно, давай. Я ще залучив свою машину до фотосесії, почав з ними спілкуватися. І кажу: А що це ви там? Вона каже: Я бренд флорист на Закарпатті роблю букети. Я кажу: Ну я дивлюсь, що в тебе букети потужні. Вона каже, да, оце 2 тисячі гривень, це 3 тисячі гривень. Я такий: о, це те, що нам треба. Бо туристів нема, і треба залучати місцевих. В яких є гроші, але місцеві, в яких є гроші, вони не паляться. Вони, типу, на нички, і хто ж вам скаже, що я контрабандист, і В мене чимодан грошей. Але вони є тому, так як вони не паляться, то їх треба було ловити. Як шукати їх в тих місцях, де вони щось купують, те, що ну просто зараз люди, які живуть 10 тисяч гривень, купувати не будуть. І Я домовився з цією дівчиною, що до кожного букету. Які дорожче трьох тисяч гривень, вона кладе сертифікат на безкоштовне відвідування нашого комплексу? Е, вона сказала дуже круто, каже. А можна я вам на стіл поставлю маленькі бутоньєрки, і там буде логотип мене як флориста. Я кажу: звісно, тобто, я отримав на столи бутоньєрки, е, і я отримав вже канал продажів, коли наш сертифікат таких букетів 50 на місяць. Замовляють, тобто, 50 мажорів, бо замовляти букет. 3, 4, 5 тисяч гривень, е, ну, самі розумієте, це вже і відповідає якомусь рівню. Тобто ми взяли, е, залучили їх в партнерство, і вона нам почала давати клієнтів, і вони приходять. Ми даємо безкоштовний вхід, але вони їдять, п'ють, курять каліян, тобто вони все рівно нам залишають гроші. А потім ми ж бачимо по сіремці, що вони до нас приходять ще потім з сім'єю. Потім в когось день народження 20 людей один привів з тих, хто прийшов з цих букетів. Тобто, ми почали запускати, і мене торкнула. Я відразу сів в машину і поїхав до місцевого головного салону айфонів. Uh, зробив таку ж пропозицію, коли купують 13-й айфон, давати сертифікат на день безкоштовного відвідування нашого СПА. Далі поїхав саме пафосний спортклуб. Спортклуб нам ще дав партнерку, що коли в нас людина поїла на 2000 гривень давати їй сертифікат на безкоштовне тренування в спортклубі. Uh, далі ще знайшов декілька наймажорніших ресторанів, почав з ними домовлятися. Тобто, фактично, і далі це вже передав на менеджера. Тобто, uh, це мені коштувало нічого. Тобто, ну, ладно, ні нічого, Тисячу гривень на друг сертифікатів. Бо я кожному бренду робив індивідуальний сертифікат: там такий-то бренд, плюс апартель, подарунок, і ми нічого не просили. Ми просто казали, що друзі вас купують. Якщо це наш клієнт, ви даруєте на день сертифікат, ваш подарунок ще кращий. Всі погодились, таким чином. Ми е зробили так, що місцеві. Бо на борт то гроші, і плюс борт дуже сильно хейтили. До речі, до хейту, хейт буде завжди. Тобто, коли я роблю зараз рекламу, що ви там, спа, люди гибнуть. Ну, на жаль, це правда. Люди гибнуть і в когось є втрати багатьох кого, і їм в цей час, тіпа, дивитися, що хтось відпочиває, ну, тіпа, не подобається але. Ну з іншої сторони, всім лягти і вмерти це також не варіант. Тому я розумію, що вони як бізнес працюють, вони роблять гроші, вони дають зарплату, вони сплатять податки і люди приїжджають, бо також хочуть якось розвантажитися. Тому я вважаю, що зупиняти економіку не можна, але хейт буде, просто треба розуміти, що зараз такі часи що від нього нікуди не дінешся. Коротше, це було таке рішення, як я запустив перші. Далі знову ми відфоткали всі їх об'єкти, їх ресторани, щоб показати, які вони відфоткали їх ще готелі. Ну коротше, там все те по, по колу, я щоб оптимізувати бюджет, це все робив разом. І далі настала найскладніша задача. Добре, тобто я зробив прості швидкі дії, які дали відразу кошти і які дали відразу результат. але головна задача в них то продавати інвестиційну нерухомість під час війни. Тобто під час війни взяти в людини 100 тисяч доларів, яка вкладе для того, щоб воно побудувалося, і потім платили їй 10-15% річних, але під час війни, тобто, наш головний конкурент: Турція, Грузія, Іспанія. Якщо в когось є кошти, що він хоче вкладати, то він буде вкладати, ну мабуть, не в Україні. І цей квест був найважчий. Знов таки, з візуалізацією по деяким об'єктам вони були класні, по деяким був такий і кажуть: давай якийсь борт роби. Я кажу, ну це не можна робити на борт. Ми замовили рендери так то дорого, але я розумів, що інакше не буде і цей об'єкт став виглядати ось так, так як він буде виглядати в житті. Насправді і я ще зробив, щоб показати масштаб, який там там буде басейн півтори тичках метрів. Коротше, я зробив, знайшов знов таки на фрілансі, це співробітник найкрутішої архітектурної компанії в Україні. Але в них зараз неповна завантаженість. Вони дозволили брати співробітникам фріланс. Я отримав мабуть що найкрутішу людину по рендерам в Україні на фрілансі за адекватні гроші, яка мені зробила такі фантастичні рендери. І далі ми, коли все це підготували, ми зробили там. Ну просто приклад одного з буклетів для портелюжо. Тобто, показали, що там робить клієнт. Ми зробили сучасні буклети для продавців. Ми зробили мобільні додатки для. Ну, недодатки і мобільні презентації е, ще не всі об'єкти зробили. Тобто я почав з тих, де було найгірше, а там, де і так більш-менш було, я ну, поки що, якраз за цей місяць е, вже все закінчу. І ми почали все це робити. Е, ну, коротше, преза, просто класна, сучасна європейська преза, бо ну було зовсім не таке ось. Коротше. Так, да, там додали рендери всіх цих ресторанів, дитячих кімнат. Ну зробили дуже змістовну sales kit для того, щоб вона могла сама себе взагалі продавати. Ось. І е що ми там робили за ці три місяці? Бо працювала, кажу, команда людей 20, Ну, це треба брати півтори години. Не буду розповідати, але просто той. Ключовий меседж, що ми, як агенція, полізли фоткати, полізли клієти таблички, якісь там телефони клеїти, Малювати рендери, ну типа з однієї сторони, то ті треш, а з другої сторони, ми зараз виграли тендер в Азербайджану, де їм потрібно комплексне просування будівлі, і ми якраз написали, що ми вам робимо рендери, що ми вам робимо буклети, що ми робимо, то що ми вам робимо рекламу та на аеропортах. І там же чек на шість знаків. І ми його виграли саме тому, що в нас є такі комплексні рішення, і ми їм показали ці кейси. і Вони такі: о, це те, що ми шукали. Тобто, таке, така велика інтеграція, вона дає свій ефект. Отже, ми навели візули. Далі ми налаштували телефонію Тобто, діджитал повинен бути в вашому бізнесі ДНК. Бо тепер за пітелефонією ми бачимо хто як працює, скільки викликів взяли, скільки як звідки прийшов літ, який він як працюють лзи. Ну коротше, у мене з'явився контроль, і це бачать і власники компанії, і що і як далі. Ми впровадили CRM, щоб бачити всіх лідів, скільки людей звертається, якого дня, на якій вони стадії, які вони воронці. Тобто впровадили CRM-ку і пітеліфонію це навела порядок, і ми зробили загальну CRM-ку, Звісно, по кожному об'єкту, окремо в'єтка, але це один і той софт на всі рішення, бо був цілий зоопарк. Там хтось на бінателі, там хтось на Київстарі, там хтось взагалі з домашнього, там вайбер у когось корпоративний, в когось особистий. Ну коротше, був просто такий треш. Ми це звели до докупи. Потім, коли ми послухали. Як вони спілкуються? Як ведуть людей? Зрозуміли, що треба робити тренінги? Зробили ще тренінги для продавців. Далі, те, що вони відсилали, вони могли щось фоткати, не дуже якісно, не у всіх там айфони, телефони. Ми підготували sales kit для того, щоб ось тобі папочка, коли клієнт проше показати будівництво, показати стан ремонту, показати то все. Ми це все підготували в цифрі, це все папочкою, і менеджер тепер безпомилково. Ми знаємо, що навіть якщо це junior sales, у нас є дівчинка, яка працює два місяці взагалі в продажах, але. Вона все робить правильно. Чому? Бо ми так налаштували систему, що її просто ну, не можна робити інакше. Ми це і чуємо, і бачимо, і в неї є всі матеріали. а ну, букліти на нове сайти, те, що зараз в процесі, запустили рекламу Facebook, Google, YouTube. Це швидкі тактичні рішення. Тобто вони ще не стратегічні. Стратегічні рішення то буде давати інтерв'ю, публікуватися, вже виходити в медійну активність. Але поки що то. Є тактичні рішення, щоб запустити кошти в бізнес, і ми це зробили і підключили ще декілька інших каналів продажів, і е, в сумі це все коротше нам дало е, це, мабуть, що найголовніше: нам вдалося <кхух> пробачайте зробити більше ніж 1 мільйон 100 тисяч доларів на продажі в Україні під час війни нерухомості. тобто, цей кейс. Ну а це значить, що відновили на повну потужність будівництва. А це значить, що вони добудуть вчасно, інвестори виграють. А це значить, що я зможу знімати вже нове відео, як зростає будівництво кожного місяця і клієнти будуть бачити дельту. А це значить, що мені буде ще легше потім продавати, бо буде ще більше довіра. Тобто, ми почали з клієнтом з декілька тисяч доларів, бо в них не було грошей, і далі фактично ми зробили так, що в них. З'явилися гроші, і ми вже можемо працювати над більш стратегічними задачами, і це був шалений досвід, де ми пішли на великий ризик на старті, але ми вірили, що є якісний продукт знов таки, якщо б був продукт лайно, я б я б навіть не взявся. І воно спрацювало. Тому е, така глибинна інтеграція, коли діджитал агенція вже стає просто. ну, Ну, трошечки відділом маркетингу не повністю, звісно, ми не можемо прямо все там взяти. Ми не можемо там продажі і те все, але ми інтегруємося повністю в проєкт, воно працює і дає результати, і всі виграшу, І я кажу, що ми тепер, маючи такі кейси, вже беремо нових клієнтів, і я думаю, що взагалі в цю сторону рухатися, розвивати агенцію. Ось О, до цього всього, що світ нам зараз дає фору. Нас вже вважають героями та переможцями, так буде недовго. Тому якщо ви щось хотіли зробити, не встигали, то робіть це сам, саме зараз, бо це є той час, коли ну це можна зробити. Тобто, через рік, через два, через три, через п'ять, саме такої нагоди вже не буде. Тому робіть це саме зараз. Беріть і робіть, ну і те, що я вже використовував на дні презентації, але це зараз моя мантра, за якій я живу, що зараз в мене довгострокове планування відміняється. У мене горизонт планувань три місяці, але ми можемо будувати своє життя і робити його трошечки краще, Ну, так, щоб завтра було трошечки краще, і лише завтра, і так само наступного дня. І повірте, цього вистачить. Тобто, я... Розумію, що дуже важко робити якісь там капітальні вкладення, але просто тоді плануйте так, щоб на горизонт планування 3 місяці, і просто зробіть щось сьогодні, щоб завтра ваш бізнес, ваші діджитал, ваші напрацювання стали краще і завтра. Зробіть так само. І після завтра так само, і ви здивуєтесь, але навіть цього нам ну нам вистачить з головою для того, щоб пройти ці складні часи, і хто знає, можливо, навіть вийти ще й переможцями, тому що зараз. Багато хто звернув рекламу, багато хто зупинився. Хтось з об'єктивних причин, хтось просто з переляку поїхав там пересидіти. Так от ті бренди, які залишилися і валять, і рекламуються, і роблять, і будують, повірте, коли воно все повернеться а, і настане мирні часи, то ті бренди, які тут виставили, вони вже апріорі будуть ну, національними героями. А ті бренди, які пересиділи, їм буде набагато важче. Тому. Така штука, в мене все. Стосовно презентації, постарався і кейси розказати, і тренди, і те, що ми помітили. Зібрати з презентацією все, переходжу до чатику дивитися, дивитися, що в нас є по питанням. Дуже так. дякую. цікаво на мобільний дуже круто. Адже наразі є продавці, котрі замість презентації знижі, насилають по стандарту лінк на свій сайт. Ні, лінк на свій сайт то хрень. Він він повинен бути, але людина повинна дуже швидко переглянути ціль. А, нас пробували гакнути з Пітеру. Так, да, на жаль, зараз ламають і всіх. Як щодо розробок VIX? VIX – це дуже стандартне рішення. Едітор X це той самий VIX, тільки прокачаний. E, тобто вікс, це якщо у вас манікюрний салон, то да. Якщо ви там тренер з фітнесу, то да. Якщо ви якась там корпоративна компанія чи хочете щось трошки намахане, то e, ні. Так, а буде запис? Я не знаю. Це не до мене. Так, да, я вже сказала, буде і на YouTube. Дуже гарний котель, промокод буде. Ну, ну напишіть мені. Звісно, я знаю власників. Якщо ви пожити, то якихось там 10% дамо. Якщо купити інвестицію, то ну напишіть, я передам відділу продажу, скажу, що треба вам зробити особисту знижечку. Як так, там номер не зняти саме. А да, да. Я, я, я забувся сказати. Ну, це вже так трошки буде, що я намахуюсь, але так я так е класно зробив свою роботу за партнер Шаян. Що навіть ну я просто впевнений: якщо ви захочете на сьогодні, на завтра, на післязавтра зняти собі номер, ви не зможете. Е я привозив сюди батьків на день народження сина, і я на два дня селив їх в іншому готелі. Бо я так добре попрацював, що я навіть для своїх батьків не зміг забукувати номер за тиждень. Ну, оце, типа, але це знаєте, це найкраща робота, найкраща проблема, яка може бути в житті. Що ти так все зробив? Я чекав, коли почнете робити комплексний підхід. Супер, давайте оцінимо продукт моєї компанії. Ми робили дитячі книги з 5 березня. Чесна діяльність коробки. Дякую, Вені, надихай працювати. Давайте, але я кажу, на такий комплексний підхід ми не йдемо. Це не класична послуга. Тут треба був менш, бо мені сподобались власники, як вони відносилися до своїх інвесторів. Те, що вони платили гроші, те, що я про них дізнався, нагуглив. Тобто, коротше, комплексний підхід це не послуга, яку я можу продавати наліво-направо. Бо я там залучений особисто і коротше, давайте поспілкуємось, але. Ну, великий шанс повинна бути хімія, якщо вона є, якщо я вірю в продукт, вірю, що я можу допомогти, і мені подобаються люди, з якими буду працювати, я в ділі. Якщо це просто бабки, але мені там не подобається, я пас сорі. Ну. Дякую, змістовно цікаво, кого з інфбезпеки порадиш? Не знаю навіть пошукаю Константин. Нам аудит присилали вже готовий. Ми робили впровадження по аудиту. Декілька компаній нам прислали аудити, готові. Але де вони їх замовляли? Я не знаю. Ну і це правильно замовляти аудит у сторонній компанії не у розробника. Я можу підказати у нас просто дівчина, яка наразі от у неї досвід да, в цій сфері. Анастасія Остапенко. Я можу потім поділитися з Константином. Супер. Ну вона якраз фахівець, і вона зараз кон. Конкретно свій проект зробила почувство. Ну, такі, я кажу, нам аудити надсилають, бо це правильно. Якщо ми є розробники, то аудит треба замовляти не у розробників, а у сторонньої компанії. Ну, типа це правильно. Наскільки важко робити призи в мобільному варіанті? Для, ну, стільки ж для, для дизайнера ровно, рівно стільки ж часу, скільки і таку саму, просто треба трошки текст. Підбити і ну, навіть, навіть в і в PowerPoint і можна задати розмір мобільного телефона, вирахувати пропорції, можете просто лінічку поміряти сантиметри, поділити, отримати коефіцієнт, і той коефіцієнт в пікселі перевести. Ну, це це взагалі не складно. Дякую, дякую. Давайте ще Євген. Інших можна колег з ринку, Євген практичним мотивуючи водночас. Клас, я намагався так показати, що навіть під час війни в нас скажу, у нас дуже впали об'єми. Багато хлопців пішли. Там хтось тероборону, хтось ще ну хтось э, зсу, і взагалі в два місяці в нас була депресуха, Майже всі клієнти з України платежів ноль і. Ну коротше, був такий період, що я не думайте, що я тут такий супергерой, якому все пофіг? Ні, ми діприсуха була та. Слава Богу, що сухий закон був, то б спився, навірно. Але ну зрозуміли, що блін, ну треба жити і треба рухатися далі. Так, чатик почитав. Можливо, в кого є чи якісь чи питання? Можете аудіо, можете в чатик. В нас ще є скільки 13 хвилин. Е, як знайшли кампанію Соудівській е, Аравії і потрібні контакти, е, ми по особистому нетворкінгу питалися всіх, всіх, всіх. Тобто, е, і насправді нас продала людина, яка робить ремонт будинку якомусь шейху, який нас порадив е, другому. Тобто, фактично, людина робила ремонт. Він в інсудській Аравії ми кажемо, чи можеш нас десь комусь порадити. Він каже, що я там в теплих стосунках з одним клієнтом, але ж я взагалі про ті навіть не знаю, що це таке. Я кажу: пофіг, просто скажи, що ми найкращі з найкращих і готові там попорвати, все, типу, зробимо і так далі. І фактично, ми таких листів написали сотню. Але бачите, декілька вистріло, декілька, всі сказали так, але нічого. А тут прям був контакт, а далі ми вже вціпилися і не, не відпускали. Тобто... тобто, ну, трошки фарту і особистий нетворкінг, тобто треба бути класною людиною, щоб в тебе було багато друзів, які тобі трошечки чогось винні, бо ти їм трошечки колись щось допоміг. Якось так. Я це називаю вісти. З преферансу ще колись така гра була. Так, давайте ще, можливо, якісь питаннячко Відновлюйтеся зараз. WordPress, я не знаю, що про WordPress. Ми з WordPress не працюємо, на жаль. Якийсь код нам вислали. Чи відновлюєте зараз діджитал активність локальних та міжнародних компаній. А українські компанії, ну ми на суппорті, тобто там просять вказати коректну адресу, чи коректний телефон, чи вказати, що магазин не працює. Тобто це такий маленький супорт з великих розробок. Це нову продовжуємо працювати, повернутися. Ну, ще... Когось музичка грає класна. Буде запис конференції. Так казали, що є. Чому не опомінуло Wordpress? Бо Wordpress потребує розробки, він не є наукот рішенням. Wordpress це все ж таки фронтендер, бекендер, QA-щик. Є wordpress темплейти але є дуже мало кейсів, коли клієнт впровадив WordPress темплейт. Wordpress-темплейт темплейт це ви купуєте за 50 доларів темплейт, наймаєте за 100 доларів WordPress-ера, який вам то все натягає, і є дуже круті темплейти, прям фантастичні але. Потім вам треба поставити український шрифт, а він не працює, дві мови. Там він криво не підтримує, платіжна система лише PayPal, тому що wordpress темплейт запрацював потужно. Дуже часто вам треба все ж таки витратити там 2-3 тисячі доларів, і це десь хоча б місяць. А ті, хто намагаються з темплейту створити унікальний сайт, то взагалі ну то путь в нікуди, тобто, ти витрачаєш. Ну, сотні годин втрачені кошти. Тому темплейт рішення це коли ви знайшли темплейт, він вам подобається. Ви лише переклали і там за 500 доларів його запустили. Це так це дуже класне рішення. Тетяна вимкнула камеру. Кайфов, дякую, читаємо. вітаю Теба. Світланку, бачу. Дякую, що, що хоч людей побачить трошки. Так, ну що. може, я питання? Ну, два питання, ще таке все таки закцентуйте ще раз. Крім тільди, на, на ну, що б ви рекомендували, скажімо, з таких простих ну, платформ не складних. українське рішення. Українське да. рішення вебліум. Я вважаю, що спробуйте, воно повинно працювати, і я думаю, що на відсотків 90, що воно вас влаштує. Вебліум вони зараз дають знижки, промокоди. Ну досить прикольне рішення, якщо йдемо на міжнародний арену, то з простих рішень це VIX. Це. Ну, у вас буде той слайд, я презентацію надіслав організаторам. Це VIX, це Editor X і Squarespace. З е, також класних рішень, але трошки складніших, то Webflow. Webflow дозволяє робити анімацію, але треба знати трошки коду. Тому спробуйте VIX, Я думаю, що він нас влаштує. Якщо e-commerce, то можна прямо запустити на безкоштовно новий. Фопей вони роблять маленький e-commerce, або можна на хорошо, запустити. запустити. Astra я Elementor, тут пишуть в чаті так, все вірно, але е, дивіться, е, зрозумійте, я не проти ворпресу і просто WordPress, Astra Elementor Ось Світлана не встановить, бо вона не знає, як проінсталити Apache, Вона не знає, як на хостинг встановити базу MySQL, як прописати в лог файлі, Їй для цього потрібен буде айтішник. Тому WordPress, Astra, Elementor – це класне рішення. Це пишуть про те, що ну веб веб-девелопери мають ну, також рішення, коли вони можуть вам зробити кастомний сайт за декілька тисяч доларів. Не тому що вони. Ну, погані, а тому, що вони використовують дуже багато готових рішень, і... але це все ж таки роблять не клієнти, а роблять ну, код no девелопмент. Ну, добре, ми можемо поспілкуватися окремо. Я не знаю жодного клієнта, який не прогір, який може встановити WordPress, прописати базу даних, видалити файли інсталяції, щоб його потім не хакнув, якийсь аматор. Ну, я цього не знаю. Але далі, але там далі, да. Якщо налаштувати правильно WordPress, там далі всередині можна як в Новкот будувати свої лендінг-пейджі, і це класне також рішення. У мене прям батл з ворпрещиками. Ну нічого. WordPress хороший, класний. Для недорогих проєктів це дуже круте рішення, обожнюю його. Але не можна його встановити клієнт самостійно без агенції. Тут була саме мова про зовсім, новий код. зайшов, як PowerPoint презентацію зробив. Так, можливо, ще якісь питання. Що, ну, добре, тоді просто хотіла сказати, що дуже рада бачити. На жаль, тільки змогла приєднатися. Ну, нічого, І я радий тебе бачити. Добре, тоді, якщо нема запитань, я буду або, або дав дуже багато інформації, або вже хочеться бігти. Добре, тоді так, дуже дякуємо. Класно, надихаюче дуже. Дякую. Ну, тоді дякую. Якщо презентація в центрі є, запис угу. буде. Вам щастя, нам всім перемоги, віримо в ЗСУ. І коротше, нехай та рознявся, здохне, ми будемо процвітати. Тому будуйте бізнес, відновлюйте економіку, запускайте чи в Україні, чи в світі. Головне, створюйте, бо зараз саме той час, щоб це робити. Все, всіх обняв. Ой, Скільки тут дякую, скільки тут дякую. Ви, ви фантастичні, дуже теплі і привітні. і... Коротше, я також з вами кайфанув. Все, всім па-па. Дуже дякуємо. Гарного дня до побачення.